На Закарпатті обстріляли автомобіль поліцейського, що бореться з контрабандою. Невідомі випустили 5 куль в автомобіль начальника управління захисту економіки поліції області Андрія Іванківа. Головною причиною замаху на Іванківа поліція називають його ефективну діяльність в боротьбі з контрабандою. Кілька днів назад правоохоронители задержали контрабандних сигарет на суму более 5 мільйонів доларів. Вчора наше підрозділення виписали підозру одному из чиновников. В течение последних нескольких месяцев это системная атака на всю контрабандную инфраструктуру. У результаті збройного нападу поранення отримала випадкова перехожа, яка стала свідком стрілянини. 66-річна жінка живе в Ужгороді. Її швидко госпіталізували, як запевняють медики. Життю їй нічого не загрожує. Тим часом замах на життя поліцейського пов'язують з його безпосередньою професійною діяльністю і навіть назвали найвірогіднішу причину. Президент України, відвідуючи Закарпаття, прибувши на митний пост Ужгород, йому доповіли працівники митної служби щодо неефективного ремонту і щодо неефективного переобладнання даного поста. Контрольно-пропускний пункт, він дуже важливий, він має велику поток вантажоперевезень. Правоохоронці планують розслідувати справу як посягання на життя співробітника поліції. Винуватцям злочині загрожує від 9 до 15 років в'язниці.